Вы находитесь в студии крымско-татарского телеканала, который в 2015 году был вынужден выехать с Крыма из-за давления оккупантов. Поэтому нас сейчас смотрит Крым. Что для вас Крым лично и крымские татари? Фу, якщо я трохи всплакну, вибачайте мене, бо я така трохи від батька це тонкосльозість передалася. Ні в чому собі не відказуйте. Ви розумієте? Коли кажуть, Крим – це частина України, це трошки неправильно. Крим – це є Україна. Але Україна формувалася по-різному. Дуже великий історичний період і історична складова – це є мусульманська Україна, це є кримсько-татарська Україна. Кримське ханство. Це не лише Кримське ханство. Нас дуже багато всього вчили. Мій батько колись в дитинстві, коли я вчив історію України, і приходив і там, оскільки я був такий українець, і я там придумував, малював картинки, де український козак рубається з кримським татарином, але він не татарин, він татарина вбиває. І батько, коли це дивився, його так трохи йожило, і він казав, що це? Я читав історію України і розказував, що вони поневолювали наших, забирали. І він такий каже, да, інтересна історія, каже, виходить. Отже, коли чумаки їздили за сіллю в Крим і спокійно звідтіля повертались, ніхто їх щось не поневолював. Коли козаки їхали на чайках в Цареград, то чомусь гирло Дніпра було відкрите і їх пропускали. А хто там був? І коли ти починаєш думати і аналізувати, що дуже багато міфів було створено на оцій ось основі, щоб розділити просто два народи, щоб ми бачили в кримцях ворогів. І це робилося спеціально. Це весь час нав'язувалося, про це весь час говорилося. І про це весь час вкладувалися в ці маленькі голови, яка була у мене. Оця ось маленька голова, яка сприймала. Потім замість того, щоб говорити, що перші університети, перші бібліотеки були вже створені в Кримському ханстві, а у нас тут нічого ніхто не пасся, то це страшно. Реально страшно. І для мене Крим, коли я туди приїжджав і ходив, і дивився... А часто їздили в Крим? Їздив, але їздив переважно дікарем і ненадовго. Мене коробило росіяни і засилля росіян. І коли в 91-му році кримці почали повертатися, мій батько тоді сказав, каже, якщо зараз не зробити там саме Кримсько-татарську автономію, не просто автономну Республіку Крим, це не про що. Це абсолютно ні про що. Це підігравання Москві. То Москва туди повернеться. Тому, що, впрочем, і произошло. Воно так і вийшло, але мені пощастило, що мене виховала людина, яка для мене є легендою. І, інших таких людей я не зустрічав. І я знаю, що батько, він був науковцем, і він дуже часто їздив в Крим. І він дуже любив кримські ці кафе, які тримають Кремли. Йому цікаво було їхня кухня, і він весь час цим переживав, переймався, йому дуже подобалося все. Йому дуже подобалося, що люди повертаються. І у нього було тільки одне питання, чому українська влада не хоче дати людям нормально там жити и нормально брать землю и там працювати. Ну, действительно, вот существует такая тенденция, возможно, она даже еще и сохраняется, что прискорбно, да, что вот Крым для многих украинцев это вот такая территория, где можно отдохнуть, море, горы, чебуреки, пахлава и так далее, да? Вот и крымские татары для украинцев до 2014 года это было что-то непонятное. Если Россия вот братское государство, русский братский народ, то крымские татары что? Ну, что-то такое непонятное. Вот как вы думаете, события после 2014 года, Украино-российская война повлияла на осознание действительности? Не більшої частини України, на жаль. Я маю констатувати, що менша частина України усвідомлює себе справжніми українцями.
ну, вибачте, що я кажу справжніми, я не знаю, хто такі справжні українці, на жаль, до цього часу. Але якщо до цього часу дуже багато людей говорять про от є українці і є кримські татари. Вони ділять же не лише по етнічній ознаці, ну, скажімо так, по геному. Вони ж в українців записують дуже багато російськомовних людей, які вже, по суті, змоскалилися. Вибачте за це слово, але так воно і є. Вони змоскалилися і вони перестали бути українцями, на жаль. Повернуся до свого батька знову. Я про нього дуже буду багато говорити, тому що це людина, яка мене змінила. Це він і моя сестра. От вони доклалися, щоб я став таким, який я є. І мій батько колись ще в 93-му році він говорив, каже: подивися, люди повертаються на землю, на кримську землю, і вивчають українську мову. Перші школи з'явилися завдяки тільки кримським татарам. Він каже, а чому українці навіть не намагаються вивчити кримсько-татарську мову? А ви пробували? Я бездарь в мовах. У мене не виходить, я не можу англійську знати, я трошки говорив на словацькій мові, бо вони дуже близькі, але я дуже хотів би, але це не моє, я краще буду малювати. Але хочеться, мені хочеться, щоб ми і розмовляли і могли говорити. І коли ти починаєш читати ті ж самі документи, якісь архіви про тих же самих козаків, які могли легко говорити з кримчаками їхньою мовою, що вони знали кримсько-татарську мову, тоді стає питання, а навіщо ж нам все життя всовували в голову те, чого не було?